you now I'm leaving you. Hey, I told you not to mess with me. Hey, I shot you now I'm leaving. Hey, I told you not to mess with me. Hey, I shot you now I'm leaving you. Hey, I told you not to mess with me. Hey, I shot you now I'm leaving. Марченко «Против правий берег» обновили форму. Завжди в нас є така приказка, що ті, хто купують форми в цей день грають, вони ніколи не виграють. Але на початку мені здалося, що ви переграєте суперника легко. Потім якось все трошки змінилося. У мене таке враження, що завдяки їхнім замінам, у них там сьогодні було три четвірки, тобто сім людей на заміні було, а у вас було трошки менше. Може це якось повпливало, але не знаю. Був підрізок, в якому ви почали грати повільніше. Як ти вважаєш, чому? Насправді так, дійсно, ви все правильно кажете. У суперника було більше замін. Мабуть, це дійсно зіграло роль. У нас, на жаль, не змогло приїхати два наші ключові гравці, тому нам було трошки важко фізично, це можна було помітити, зокрема. У другому таймі, коли ми трошки підсіли, у першому таймі, я вважаю, ми видали досить гарний старт. Ми впевнено контролювали гру, але, на жаль, пропускали голи, які не повинні були взагалі залітати. Враховуючи те, що ваш голкіпер доволі пристойні сейви зробив там на початку, якось все одно це не вартувало. А як ти вважаєш, якщо дивитися на турнірну таблицю, ви будете готуватись під суперника, дивлячись на дивитися ігри їх, чи все ж будете на свою гру налаштовуватися, а там вже як буде? Так, звичайно, ми все аналізуємо. Ми завжди аналізуємо гру суперника, дивлячись і протягом тижня. Ми збираємось і розбираємо, тому з цим немає жодних проблем. Знали, що сьогодні варто зробити акцент на 10-му номері. Він сьогодні це довів. Дійсно досить сильний гравець. Дуже гарна команда. Нам сподобався сам темп гри. На жаль, у другому таймі ми не змогли надати дану конкуренцію, але загалом
спишемо нашу поразку, так як ви сказали, на форму і на фарт. І бажаю успіхів в майбутньому. Дякую, дякую за інтерв'ю. Олексій Владислав, сьогодні Distraction зустрілися з Правим берегом. Насправді ми там робили невеличкий опис матчів. На нашу думку, був інший матч, претендент на матч туру, але мені здається, що саме ваша гра виявилася найспекотнішою, хоча вона перша. Ми ще будемо дивитися. Як тобі суперник? Стань ближче, щоб ти був в камері. Як тобі суперник? Як тобі темп гри? І, в принципі, твої коментарі сьогодні. Так, в цілому ми подивились перший матч нашого суперника. Подивились, за рахунок чого вони грають. Це, тобто, пресинг постійно, вони змінюються четвірками. Зробили на це акцент. Спочатку, звичайно, два таких швидких голи пропустили. Але потім хлопці зібрались, в перерві зробили взагалі роботу над цими помилками, і було набагато простіше в другому таймі вже грати. Ну і на рахунку це відобразилось. Як ти вважаєш, фізично ви дотискали суперника, чи вони навпаки? А ви просто грали вже по ситуації, так тактично більше? Ні, в нас ми грали сьогодні ромбом, шукали просто впереді нашого форварда 10-го номера, я думаю, це всі бачили. І вже він знаходив спереді пусті зони, в них вривався, і хлопці по флангах йому допомагали. Тобто ми за допомогою такої тактики створювали тиск на суперника і забивали наші м'ячі. Поздравляю. Дякую. Дякую.